Безкоштовна доставка тортів від Лукас. Обирай свої улюблені торти на сайті або створюй власний шедевр. І ми доставимо торт до тебе додому. Найсвіжіші інгредієнти, майстерність наших кондитерів і головне – поставка тортів прямісінько із цеху. Швидка, солодка допомога від Лукас. Забудь про черги і магазини. Торт в тебе буде за годину. Доставляємо без перерви та вихідних з 9 до 19 години. Телефонуй 096 123 45 17. Лукас. Так смакує якість.